Отруєння дітей під Києвом. Фахівці встановили причину, через яку стало зле понад двом десяткам школярів. Професійне свято «День Нацполіції» відзначаємо сьогодні. Які досягнення мають правоохоронці? І Солсбері повертається. Двоє людей втратили свідомість поблизу міста, де отруїли Скрипалів. І ці та інші новини зараз у випуску. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед новини зі Сходу. Російські окупаційні війська продовжують порушувати перемир'я на всій лінії зіткнення. Усього за добу зафіксовано 17 обстрілів. Ворог гатив по позиціях українських оборонців із гранатометів та БМП. Більшість з обстрілів були неприцільні та нетривалі, повідомили у штабі об'єднаних сил. Втрат серед наших військових немає. По захисниках Новолуганського російські окупанти прицільно б'ють із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Більше про ситуацію на цій ділянці фронту – Ірина Баглай. Вони, в принципі, зараз нас бачать. От, можуть відкрити вогонь. Ця ділянка на передовій прострілюється з кількох сторін. На горизонті відніється окуповане Дебальцеве з одного боку і захоплений Вуглегірськ з іншого. Олег попереджає про загрозу, хоча й знає, на фронті оголошено хлібне перемир'я. Два вистріли із турі були через, ну, по нашим позиціям, потім із АГС стріляли, із СПГ стріляли. Це перемир'я таке в них. У той же час нам стріляти взагалі не можна. Бойовики користуються тим, що наші військові дотримуються наказів і просто на очах бійців загоняють танки та БМП. Олег бачить це на власні очі, адже бойовикам довелось гнати техніку по відкритій ділянці степу. Бо він танк. Коли ми бачимо, що танк, то танк. Коли БМП, то БМП. Ну, тобто на рассвіті сьогодні зайшли. Один? Один танк, так. Да. І чотири БМП. Заводили. Вони тільки утром, вони і ночі їх заводять. В'ячеслав не відводить очей від позиції ворога. Вон в доміках стоять СПГ, РПГ, пулемети стоять тяжелі у них. Звідти бойовики нещодавно прикривали підхід своїх штурмовиків. Намагались відволікти піхотинців від прориву. Вони з усіх сторон лупили по нам, щоб ми голову не висунули, не наблюдали за ними. В наглую. Якраз обстріл був, коли вони тури прикривали. Якщо важка артилерія мовчить, то з гранатометів бойовики стріляють ледь не щоночі. Від такого пострілу з гранатомету не вберегли навіть оці укріплення. Двоє бійців, які в цей час спостерігали за противником, отримали поранення. Їх виносили на оцих ношах, які закривавлені досі тут. Один з бійців помер у лікарні. Тиждень тому Дмитро теж був на цій позиції. Пощастило, був в укритті. Ось осколки, був алюміній. СПГ був. Більше всього це був. СПГ, кумулятив. Нав'язаний? Тому що він вдарив у мішки, мішки розлетілись, струя пішла і зачепила хлопця. Тож бійці готуються до реалістичного прогнозу. Поки що тихо. Але я думаю, що до кінця дня так же само буде і АГС, і СПГ, і інші калібри. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Засуджений у Росії українець Станіслав Клих перебуває в обласній психіатричній тюремній лікарні Магнітогорська. Про це напередодні повідомила російська правозахисниця Тетяна Щур. За її словами, бранець почувається краще, дозволу на шпиталізацію він не давав, а це, зазначає Щур, суперечить словам тюремників. Правозахисниця припускає, що ув'язнений перебуває під дією седативних препаратів. Сам Клих розповідає, що йому роблять, цитую, якісь ін'єкції. Справу у іншого українського бранця Павла Гриба російський суд почне розглядати 9 липня. Попереднє слухання відбудеться у Північно-Кавказькому окружному військовому суді і пройде в закритому режимі. Про це повідомив батько юнака, посилаючись на інформацію від адвоката. Павло Гриб напередодні зустрівся із захисником і розповів про знущання російських в'язнів над ним. Каже, співкамерники забрали всі речі та харчі, які хлопцю передали консули. Юнаку пригнічено та виснаженому стані. І, нагадаю, спецслужби Росії виманили 19-річного Павла Гриба у Білорусь, а там викрали. Слідство звинувачує українця начебто у підготовці теракту у Сочі.
Зіпсований йогурт став причиною отруєння дітей у приватному таборі на Київщині. Таких висновків дійшли у Держпродспоживслужбі. Там з'ясували, діти вживали кисломолочний напій, термін придатності якого збіг ще 1 липня. Ну, а крім того, як стало відомо фахівцям, продукт зберігався у неналежних умовах. Нагадаю, напередодні в оздоровчому таборі Славутичу в Переяславі Хмельницькому отруїлася 21 дитина. Одна з них, 8-річна дівчинка, впала в кому і наразі вона в реанімації Охматдиту. Інші деталі далі в сюжеті. Для 12 юних гімнасток відпочинок у приватному таборі Славутич закінчився ледь розпочавшись. Після вечері дітям стало зле. Спочатку живот, потім чуть-чуть тошніло, а потім сильно почала тошніти. Стан однієї з дівчат особливо тяжкий, дитина в комі. З центральної районної лікарні в Переяславі Хмельницької її терміново доправили до реанімації столичного Охматдиту. Остаточного діагнозу лікарі наразі не розголошують на прохання батьків. Утім, є кілька припущень щодо причин отруєння. Это могло быть и инфекция, которая попала с пищевыми продуктами, с водой, через грязные руки, потому что инфекционный фактор, он пока что как бы ведущий здесь. Состояние ребенка крайне тяжелое, но стабильное. У табір лікарів викликали не одразу. Оглянути дітей медики змогли лише на другий день після отруєння. Правоохоронців, прокурора та представників обласної влади на територію табору теж спочатку не пускали. Довелося чекати кілька годин. Допустили нас тоді, коли пані директорка прибула до цього табору. І після перемовин зі мною, після пояснення, що її дії перешкоджають нашим діям, як представникам державної влади, вона допустила комісію до роботи. Прокуратура відкрила кримінальне провадження. Решта гімнасток, які отруїлися, потроху одужують. Деякі батьки забрали малечу додому. Зараз у таборі залишається 200 дітей. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. Програма «Мінімум на рік», боротьба з корупцією та ефективне впровадження реформ. Про це на засіданні уряду говорив сьогодні Володимир Гройсман. Прем'єр наголосив, Україні треба формувати дострокову програму взаємодії з ЄС та іншими країнами світу. Не на рік-два, а на 5-7. І в цьому плані слід чітко прописати інструменти для зміцнення економіки та швидкого запровадження соціальних реформ, зокрема медичної. На розробку такої програми має піти не більше як рік. Створимо таку групу високого рівня, яку війде вже і Данія, Канада, і Велика Британія. І ми попрацюємо над створенням такого плану. Вітали кроки парламенту щодо прийняття рішення про утворення антикорупційного суду. І зараз завдання впровадити ці механізми для того, щоб ніхто не міг втікти від відповідальності за корупційні діяння. Це є теж дуже важливим і ключовим питанням довіри, як всередині нашої держави і довіри в суспільстві до всіх процесів державних, які відбуваються, так і довіри з нашими міжнародними партнерами. Ідемо далі. Сьогодні в Україні День національної поліції. Службі виповнюється 3 роки. Уперше на вулицях українських міст поліцейські з'явилися в липні 15-го. До професійного свята правоохоронці розказали про свої здобутки у розкритті злочинів та показали озброєння. У Чернівцях на Соборній площі зібралося кілька тисяч людей – спецпризначенці, кінологи, патрульні, слідчі. Тато працює в поліції, досить довго працює, вітаємо його, бажаємо, щоб він служив Україні, щоб наші всі поліціянти служили Україні, були вірні Україною. Розпочинає святкування з присяги нових копів, потім хвилиною мовчання вшановує загиблих правоохоронців, далі виступ спецпризначенців. Захист від прямого удару ножем спереду. Тут і своєрідна виставка зброї та спецзасобів. Усі тонкощі своєї роботи демонструють експерти-криміналісти. Можна виготовити свою дактилокарту і забрати її з собою. Можна виявити свій слід пальця руки і забрати його з собою. Ну, або можна нас розпитати про щось, ми розповімо. Відзначили свято і в Івано-Франківську, офіційно, біля будівлі обласної адміністрації. Кілька сотень поліцейських різних підрозділів вишукувалися на площі. Священнослужителі помолилися за здоров'я і безпеку правоохоронців, найвправніші отримали грамоти та нагороди.
На сьогоднішній час робота поліцейського є досить складною, тому що він стикається кожного дня з різними викликами в своїй професійній діяльності. І, звичайно, це є дуже складно для нього. І, звичайно, складний темп роботи і життя, потрібно все встигати. У Дніпрі на фестивальному причалі облаштували міні-виставку. Тут спорядження правоохоронців, зброя, бронежилети, спецзасоби захисту і обладнання. Для своїх автівок вишукувалися й патрульні. В першу чергу, що це все-таки праздник для органів внутрішніх справ, для поліції непосредственно. Минуло 3 роки відтоді, як поліцейські вийшли на вулиці Дніпра. І за цей час, кажуть, їм вдалося завоювати довіру людей. Область є одним з лідерів із розкриття правопорушень. Ані на оснащення, ані на зарплатню журналістам не скаржилися. За чесну та віддану службу з нагоди професійного свята найкращих поліцейських відзначили табельною зброєю, подяками та нагородами. Ольга Паламарюк, Олена Мендалюк, Жанна Дучак. Новини телеканал «Інтер». І на продовження переліку здобутків правоохоронців. Поліція вилучила партію наркотиків на 30 мільйонів гривень. Нелегальний бізнес провадив громадянин Туреччини. Він знаходив маршрути постачання опіатів до України та забезпечував зв'язок з іноземними наркодилерами. Ще один член банди, житель Одещини, вербував кур'єрів. І під час чергової доставки 2 перевізників затримали в аеропорту Бориспіль. Згодом схопили і решту угруповання. Затримано всіх членів зазначеної групи, з яких 2 громадянина Туреччини та 3 громадянина України. Вилучено понад 6 кілограмів кокаїну вартістю майже 30 мільйонів гривень. На Житомирщині поліцейські затримали вантажівку, яка перевозила величезну партію бурштину. 80 мішків із майже 2 тоннами сонячного каменю, найімовірніше незаконного видобутку, у Дія вилучили. Наразі тривають перевірки щодо походження та призначення вантажу. Ви дивитеся новини, продовжуємо випуск. Крики, біки та сльозогінний газ – так вирішували долю гімназії у селищі Млинів на Рівненщині. Ми вже розповідали, що чиновники хочуть об'єднати цей заклад зі звичайною школою заради економії. Утім, жителі Млинова вимагають зберегти гімназію. До чого, зрештою, дійшли сторони та якою ціною, дізнаємося від наших кореспондентів. На сесію селищної ради прийшли батьки учнів місцевої гімназії, вчителі та небайдужі жителі. Депутати повинні вирішити долю гімназії. Біля будівлі всюди поліцейські. До сесійної зали пропускають не всіх. Я уповноважений обмежити доступ. Сесія розпочалася, але активістів на засідання не впустили. У залі нібито не вистачає місця. Ми хочемо захистити цей заклад, тому що там зараз нам зробили кордон поліції. І зараз буде голосуватися питання про практичне знищення цього навчального закладу. Питання про реорганізацію гімназії депутати розглядають першим. Чиновники запевняють, проєкт оптимізації назрів давно і не порушує закону. Кожен із бажаючих міг внести до нього пропозиції, заперечення і доповнення. Офіційно ніяких заперечень, доповнень до даного проєкту не подано. Увесь цей час активісти чекають на вулиці, правоохоронці на мовляння не реагують. З'являються люди в камуфляжі, намагаються прорватися до зали. Поліція чинить опір. У хід йде сльозогінний газ. Голови! Голови! Селищний голова до людей так і не вийшов. Під вигуки ганьба проєкт поставили на голосування і ухвалили. Шановні присутні, давайте продовжимо нашу обговорення. Тим часом на вулиці медики надають допомогу тим, хто надихався газом. Ми до них адекватно говорили, ми їм поруч наговорили, ми їм сказали... Ми вгатили 3 портових балона і 200 зробили. Схоже, гімназію в Млинові так і закриють, а учнів переведуть у сусіднє село. Однак місцеві жителі відступати не збираються і заявили, що готові блокувати траси і навіть оголосити голодування. Сніжана Сидорук, Лариса Зубенка, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Природа руйнує історичну пам'ятку у Чернігові. Оборонне укріплення фортеці часів 17 століття опинилося під загрозою зникнення. Вода розмила яму завглибшки 2 метри, і з кожною зливою вал руйнується дедалі більше. Якщо ви подивитеся, таких промоїн просто безліч, вони маленькі, але нормальний дощ, і вона знову пішла така ж сама.
Чернігівські історики зібралися біля фортеці часів 17 століття. Вал, на якому стоять 12 гармат, нині під загрозою. Злива зруйнувала редут. Невелике укріплення призначене для кругової оборони. Це не просто пам'ятка там історії, це пам'ятка містобудування, це пам'ятка цілого архітектурно-ландшафтного комплексу. Тобто руйнування, ми бачили вже подібні руйнування на Єлиці, якщо таке почалось на Валу, то заходи треба приймати негайно. Як рятувати історичну пам'ятку, чиновники вирішували колегіально на екстреній нараді. Єдине, що змогли придумати – встановити огорожу. Там дуже великі укоси, тому без проєктного рішення, там, щось робити. Ну, лента і стовбики можна поставити? Я про неї говорю, щоб ви зробили границю, щоб люди не попали там в якусь біду. Та чи врятують стовпчики вал фортеці від руйнування? Є сумніви. Адже після кожної зливи ґрунт зсувається дедалі більше. Так само негода вимиває пісок і в Єлицькому монастирі. Це ще одна пам'ятка архітектури Чернігівщини. Але тут замість укріплення схилів поруч чергує трактор і прибирає пісок із проїжджої частини. Ми на сьогоднішній день ми можемо доградити, щоб люди туди не потрапили, не дай Бог, в цю яму. А далі буде робитися проєктна документація і буде все робитися згідно неї. Тому що кошти так просто ми за 5 минут не... Я вибачаюсь. Аби ліквідувати всі наслідки негоди, влада оголосила в місті надзвичайну ситуацію і просить коштів у області. Мовляв, місцевий бюджет таких витрат не потягне. Богдан Вербицький, Наталія Тягнерядно, В'ячеслав Скрипник. Новини телеканал «Інтер», Чернігів. Далі у випуску прохання про допомогу. Діагноз ДЦП 12-річному Михайлові Науменку лікарі встановили при народженні. Хлопець пройшов 7 курсів реабілітації, але нині його стан погіршився. Тож тепер дитина потребує коштів на ще один курс лікування. Медики кажуть, шанс ходити у Михайла є. Він вишиває, малює, вирізає аплікації та займається спортом. Втім, найбільше 12-річному Михайликові подобається складати конструктор. Усе це він може робити лише з допомогою мами. Потихоньку, да. Ох, рулює кудись. Подіймай ноги. Через ДЦП раніше хлопець не міг ані ходити, ані самостійно одягатись. Та після курсів реабілітації його стан суттєво покращився. Моторика частково відновилась. А щоб результат закріпився, тренуватися треба постійно, тож Михайлик робить це вдома. Але останнім часом тренування довелося відкласти через хворобу мами, і хлопчикові погіршало. Стало ухудшатися зі здоров'ям у сина, тому що... Я лежала в лікарні довгий термін, більше 3 місяців. Мені оперували ногу, у мене ревматоїдний поліартрит. Ми хочемо його повезти в міжнародну клініку відновленого лікування. Ми вже 4 рази ми записувалися на лікування, і ми завжди відмовлялись у нехватки коштів. Тому що коли я була здорова, я могла працювати і відкладати кошти. Лікарі кажуть, реабілітацію хлопець має проходити 2 рази на рік. Чергова програма з відновлення, за прогнозами медиків, може покращити ходу дитини. Дитина в ближайший термін потребує відновного лікування в клініці в місті Трускавці. Там би провелися йому потрібні ЛФК, масажі, іпотерапія, також на спеціальних тренажерах реабілітація. Як таких 100% гарантій навряд чи вони можуть дати, але надія є на те, що дитина відновить частково хоча б ходу свою. Понад усе, Михайлик хоче ходити до школи разом із однолітками. Я хочу дуже ходити, але коштів у мами немає. Бігаю на біговій. Нанімаю. Болять дуже ножки, не можу й встати. Ходити тяжко. На черговий курс лікування в спеціалізованій клініці потрібно 50 тисяч гривень. Самостійно ці гроші сім'я зібрати не в змозі. Втім, мама Михайлика переконана, світ не без добрих людей. І згодом її син таки зможе повноцінно стати на ноги. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Якщо ви маєте змогу допомогти Михайлові Науменку, кошти можна переказати за реквізитами, які зараз бачите на екрані, і також ви знайдете їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.
І далі повідомлення з-за кордону. Комітет із розвідки Сенату США підтвердив втручання Росії у вибори 16-го року. Про це йдеться у звіті, який оприлюднили у вівторок. Комітет проаналізував дані розвідувального співтовариства і дійшов висновку, Росія справді влаштовувала хакерські атаки на сервери Демократичної партії та вела пропаганду у соцмережах на користь Дональда Трампа. Мета Москви – підірвати довіру до демократичного процесу США та очорнити Клінтон, зазначив у висновках комітету. У Сирії вбито сина глави Ісламської держави. Про це повідомила Reuters з посиланням на телеканал терористичної організації. Чоловіка знищили під час операції поблизу теплової електростанції у місті Хомс. Подробиць смерті не повідомили. Місце перебування самого лідера Ісламської держави Абу Бакра аль-Багдаді невідоме, але з повідомлення зрозуміло, що він досі живий. Двоє людей отруїлися невідомою речовиною поблизу британського Солсбері. Непритомних чоловіка і жінку виявили цими вихідними у приватному будинку у Веймсбері. Спершу поліція підозрювала передозування наркотиками. Медики проводять додаткові експертизи, аби встановити точну причину. Обоє пацієнтів перебувають у критичному стані в окружній лікарні Солсбері, де навесні лікували від отруєння нервово-паралітичною сполукою новачок російського шпигуна Сергія Скрипаля та його дочку Юлію. У шведському місті Еребру пізно ввечері сталася стрілянина. Поранено трьох осіб. За попередніми даними, постраждалі – це хлопці 20 років. Двоє з них у критичному стані. Поліція розшукує групу зловмисників, які скоїли напад. Місце злочину оточили, там працює поліція. І що спричинило інцидент, з'ясовують. У Франції у місті Нант відбулися зіткнення між поліцією та молоддю. Правоохоронців закидали коктейлями Молотова. Згоріло кілька автомобілів. До міста викликали додаткові загони силовиків. Причиною сутичок стала загибель юнака. Його застрелили поліцейські, коли той відмовився зупинити своє авто на вимогу поліції. Натомість додав газу і рушив на правоохоронців. Ті відкрили вогонь, порушник помер у лікарні. Небувала спека охопила Канаду. У Монреалі стовпчики термометрів показують плюс 35. Там загинуло 6 людей. Усі вони страждали від хронічних захворювань і жили самі. Лікарі радять людям за змоги уникати надмірного перебування на сонці та вживати більше води. Така спека, за прогнозами синоптиків, протримається щонайменше кілька днів. За нормальної погоди, щоб запобігти зневодненню організму та для гарного самопочуття, слід пити багато води. А під час такої екстремальної спеки ви просто мусите завжди мати під рукою пляшку води і регулярно вживати її, аби почуватися добре. Потерпають від спеки мешканці Паризького зоопарку. Температура сягнула 30 градусів за Цельсієм, тож тварин частують прохолодними ласощами, кубиками льоду та замороженим м'ясом. Леви шукають порятунку у тіні, пінгвіни охоче приймають холодний душ біля встановлених розбризкувачів, а морські котики пірнають у басейн. Не зважають на високу температуру хіба жирафи та страуси. Вони полюбляють годинами сидіти на деревах і їсти евкаліпт, а у майбутньому зможуть рятувати людство від страшних хвороб. Австралійські вчені вперше розшифрували ДНК коал. Які унікальні дані містяться в генетичному коді цих сумчастих тварин та як ці знання допоможуть людству, дивіться про це далі в сюжеті. У австралійському Сіднеї вже кілька днів у центрі уваги коали. Ці сумчасті стали надзвичайним відкриттям у галузі біології. За допомогою сучасних апаратів учені провели низку досліджень і виявили, генетичний код цих створінь значно складніший, аніж людський. А ще їхній організм здатний виділяти спеціальні білкові речовини, які з легкістю можуть вивести з нього токсичні елементи, тобто діють як природний антибіотик. Це дивовижні відкриття і дивовижні створіння. Потенціал їхнього генетичного коду майже нескінченний. І приголомшує той факт, що ДНК коали містить елементи, які відповідають за знищення отруйних речовин, як от у певних видах евкаліпта. Ще одним унікальним відкриттям став спосіб вигодовування та захисту новонароджених. Науковці з'ясували, коали здатні захистити дитинчат від інфекцій, доки ті сидять у сумці, за допомогою свого молока. У його складі є специфічні ферменти антимікробної дії, здатні впоратися з інфекційними та навіть грибковими захворюваннями.
Ми взяли на аналіз молоко дорослої самки коали і виявили в ньому багато елементів, які володіють потужними антибіотичними властивостями. Ми перевірили їх проти низки грибків і бактерій, і вони справді є ефективними. Тож ми думаємо, що надалі наша дослідницька група спробує розробити антибіотики для людини, які матимуть такі ж дієві властивості. Вчені переконані, що в майбутньому ці відкриття допоможуть подолати деякі інфекційні захворювання людини, а також зберегти популяцію тварин, які вже перебувають під загрозою зникнення. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. І на цю годину у нас усе. Команда готує для вас випуск о 17:40. Не пропустіть його. На все добре.